Їй 80, а вона енергійна та життєрадісна. Київська оперета святкує ювілей. З музикою і танцями, оновленим інтер'єром і модерними спектаклями. Директор оперети Богдан Струтинський тішиться. Я пишаюся тим, що мені сьогодні не соромно за трупу. Оперету треба там вміти подати зі смаком. Будь-який невеличкий пережим одразу буде пошло, або не смачно, або дуже награвати. Заради результату актори викладаються на 100%, а то і більше. Тут ти співаєш, тут ти зупинився, дихання не має вібрувати, да, він має спокійно говорити. Тут же ти маєш зробити декілька кульбітів, повернутися, станцювати. А ще директор не без радості зізнається. Хочете завтра потрапити на виставу – не вдасться. У театрі – аншлаг. А причина тому проста. А – наймелодійніша музика у світі. Б – класний сюжет. І все замішано на любові. Ось вона, формула приємного вечора, виведена київською оперетою.